просто вже не буде мати ходів і варіантивності Рафаель Бенітес. Просто не буде мати, адже це буде третя заміна і друга вимушена, якщо доведеться зняти Вальтера Самуеля. Ну, Андрея Карачова там тримається за гарний кусток, але там, якщо чесно, навряд чи будуть якісь серйозні проблеми. Ну, серйозно так проїхався по коліну. To remember the way things used to be with the old European Cup, but like Dan International, a lot of things have to be explained to younger viewers who may not remember the old days. Game is really petering out now. It's Walter Samuel is coming on now to replace Ronocchia. Inter content to play out the bench.